Друзі, усім привіт! Ми з України. Сьогодні дуже гарний день. Я сьогодні їду до Ніки додому і буду оставатися у неї перший раз, бо я ще в неї вдома ні разу не був. Сьогодні зробимо маленький такий румтур по її кімнаті. Їду до її міста Золотоноша. Я вам не казав, вона зараз знову поїхала до мами. Це була вимушена поїздка. Вона туди і назад. І вона рішила, каже: Жень, може ти, каже, до мене лучше приїдеш, бо потім може вийде оставить Давіда. І ми кажемо, може там на 2-3 години десь чи поїдемо в Черкаси, хоча б якось, ну, приділимо час друг другу. Тому що ми, ну, взагалі постійно дитина, дитина і дитина. Так поки є, дай Бог, що у неї рідні, є мама з татом. Вони посидять з малим, ну, з малою нашою дитиною. Ой, в общем, сьогодні ми будемо у Ніки вдома. Я зараз потихоньку збираюся, ось везу машину. Зараз покажу, що у мене в машині, але мені треба, мабуть, буде вигрузити. Бо якщо я зараз це відвезу все до неї, те, що в мене в багажнику, то назад я це не заберу, бо нам треба забирати коляску і все остальне. В общем, сьогодні дуже гарний день. Я вас вітаю там з 2 вересня. Не знаю, коли ви це відео дивитесь. Мабуть, 3-го, а може і сьогодні ви його дивитесь. Я вас не привітав з 1 вереснем. Друзі мої, школярі, студенти, хто вчиться зараз. Хоча 1 вересня в нашій країні у нас війна немає, ви знаєте, що всі онлайн. Але я вас всіх вітаю і бажаю вам мирного неба над головою. Я вас всіх люблю, за кожного переживаю. Ну і в общем, їдемо до Ніки додому. Зараз я вам покажу, що знаходиться в цьому багажнику. Це все від вас, любі друзі, від підписників, які нам це висилають. Опа! Ви представляєте? Це скільки пакунків. Оце дуже такий він нелегкий. Оце якась коробка, ще одна коробка. Там якісь ще 2 конверта. В общем, ми обов'язково подивимося, що знаходиться тут, в кожній з цих коробок. Але це буде не сьогодні, тому що мені треба їхати до Ніки, у Ніки оставатися. Я би привіз би це все до неї, ми би там разом би це все розпечатали, але потім це назад все везти, ну ви самі розумієте, сюди коляску, якісь продукти, потім буде дуже печально. Це не джип, це не X6 мій. Зараз все вигружу, запрячу це все вдома, бо Ніка це все ще не знає, що в мене. Вона знає, що я там позабирав її посилки, вона знає. Але вона не представляє, які вони і взагалі, який це об'єм. Друзі, я одів свою улюблену кофтину, можна сказати, це моя улюблена кофточка з татуюваннями. Зараз вже їду на Ніки, але хочу заїхати на нову пошту. Мені кое-що прийшло, я заказав там маленький один подаруночок. Ну, це так, для себе. Зараз подивимося, що це. Забрав маленьку посилочку. Зараз подивимося, що там. Боже мой. Неужели лохотрон? Мене розвели. Оп, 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 оп. Боже, такий маленький. Надо спробувати, що це таке. В общем, ребят, подивився відео блогерів, співаків, зірок, да? Дивлюсь дуже багато, хто пользується цією туалетною водою. Це Black Phantom Kilian. Так що, якщо у когось буде змога, можете заказати і попробувати. Я не знаю, це попробував пробник, бо вони дуже дорогі. Вони там стоять більш 10 тисяч гривень. Маленька така бутилочка. Ви представляєте, це скільки? Це, блін, 200... Десь 220 баксів, може, даже і більше. Маленький-маленький, 1.5 мг. О, хороший запах. Такі ноти дерева чи мускат. Дуже хороший запах. Необичний. Ще сюди. Ще сюди. Дуже інтересний запах, друзі. Подивимося, що скаже Ніка. Ну, блін, 1.5 мг. Це дуже мало. Наче дубайський якийсь запах. Клас. Мені подобається. О, Боже, вся машина пахне. Ну що, поїхали.
вже майже під'їжджаю до Ніки. Практично. Ще трохи, звісно, кілометрів, наверное, 15-20, може. Але дорога крута, мені нравиться, що у нас такі круті дороги, ну просто засипаєш, їдеш. Звісно, краще не засипати, але дуже прикольно. Все, заїхав до Ніки. Це її двір. Треба набирати її. Це бачите? Вона мене сердечко. Сердечко. Алло. Ну що, я тут, на місці. Давай, зараз виходжу. Давай. Вау, що це за репер. Яка репер. Який я уїдеш, який. Нічого не відчуваєш в мене в запах? Фух, опять новим напшикався. Ну скажи, нравиться чи ні? Ну що-то таке, типу, женське. А де твої рісниці взагалі? Та нема рісниці. Що, сорвала рісниці всі? Ти ж тільки робила. А то що таке? То мені? Та то ні, викинуть мені треба, то я тільки що туалетну воду пробник заказав. Ну нормальний запах чи ні? Ну такий, типа, для слащавеньких мальчиків такий. Ти що, ти знаєш, що це взагалі за туалетна вода? Сладенький какой-то. Це туалетна вода, якою пользуються в основному, ну, вищий ешелон звезд, естрад. Ну, я ж у них побачив оці, блін, що... Ну, короче, дуже багато людей. Це ж цей Black Phantom, Кіліан. Ти знаєш, скільки бутилка стоїть? 10 тисяч, щоб ти розуміла. Як тобі може не нравиться цей запах? Ти ж так зарабатувати, так? Ні, це я просто я купив 1 міліграм. 1,5 міліграма пробнику такий малий. Скільки стоїть? 200 гривень. Ого. 1 міліграм, так. Ну, треба було попробувати, Ніка. Ну, як він тобі... такий, типу, слащавенький. Такий слащавенький. Ну, я б навіть сама пшикалась. Я тобі... Унісекс. Ну да, да, унісекс. Так, говорю, так люди їздять на ламбах з таким іменно запахом. На ламборджині постійно, бля, і один в машині лежить, а один в сумках. Прикинь, постійно в ламбі даже отак от пшикають. Оцей запах прям... Да, я доїду до ділика, та сама. Та ти що? Шучу! Де мій син? Та що, де твій син? Потім покажу. Поїхали, погляємо. Куди? Ну, кофе поп'ємо таке. Без різниць тебе бачить, це взагалі, це інша Ніка, дивіться, яка вона. Та чого ти никаєшся, господи? Ну, що? Ти маленька фея. Ну, я ж не виновата, що вона хуйово робила різниці. Вони повилазили, там у мене було на одному глазу, блін, 5 різниць, на второму, блін. А де тепер будеш різниці робити? Піпець. Не знаю, і що. Поспадали, блін. Треба шукати, так, да? Це не зразу не йдеш. Ну поїхали, треба ті коробки повибирати, Ніка. Коробки пов... Пишіка, мужчина, ви можете мене покатати? Я? Так. Да. Бля, ну вибачте, це не X6, звісно, це дешова машина, ну, блін. Ну тогда і... Какой привет, такой ответ. Ааа. Якщо плохая машина, то... Понятно, Остальное тоже будет плохое. А, нічого собі, блін. А це ти забула усе якісь кругляшки, Ніка? Чуєш? Там на лавці щось лежить. Може я заберу, покажи. Та ні, блін, може це не знаю. Я не знаю. Ну да, я подивлюсь. Та не можна брати. Іди вийди подивися. Недобний? Ні, якийсь, блін, прям пакетик запечатаний. Ааа. Отвічай. Подожди, боже, мені понадобиться. Може то якийсь зетот. Ох і ворона. Я ж кажу щось. Ні. Не трогай, бо у нас дитина, ну його нафіг. Всякое. Ну она красивая, я бы взяла. Угу. Тебе не то надо брать. А что? А что можно вообще взять? Мне больше ничего не дают. Понимаешь? Это не мне, это Лёлику было. Это Лёлику передали в Атлантиде, в заведении. Я смотрю твои видео. Ты такая безрисная. Кумедно. Что, некрасиво? Красиво, ти завжди красива. Не може бути, щоб ти була некрасива. Ну що я можу зробити? Я ж не можу ходити з рісницями. Ну так. Да. Ну лише ж вже без рісниць, ніж з рісницями. Ну так, да, бач, повипадало. Значить, погано зробили просто. Хазяйка салону мені сказала, що Еля вона з ней поговорить і об'яснить їй, що вона не охуєнний мастер. Как она думает, так да. Сказала, да. Или говорит, скажу, сделать бесплатно.
Да, я думаю, не хочу, блин. Да ну надо, наверное, да все равно точно так же будет. Девочки просто не получается, я так понимаю. Она молода, да, наверное, еще? Да. Маленькая. Ну, ну такое, лет 20 где-то. Ну, он просто не получается еще. Еще просто и тренироваться, и тренироваться. Ничего, получится. Напшикался вот этими своими дорогими духами, пахнет? А у меня теперь тошнит. Ну все. Он бачит? А что это за ключи вообще? Мои ключи. А что они тут делают? Ну нам же ж надо как-то в квартиру с тобой зайти. Диви, тільки не пшикайся. А що тебе пшика, жалко думати? Ні, ну хоч пшикнись. Ну прикольний, унісексовий. Пахне запахом жлобського мужчини, який пожалів, щоб його жінка пшикнула з духами. Ніка, ця туалетна вода стоїть більше, ніж моя Шанель Алури Спорт. Забирай. Це більше 10 тисяч гривень стоїть ціла отака баночка. Все, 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 понятно. На, пшикни. Розказував мені, що я дороже всіх машин і всього на світі. Звісно, на пшикнись, господи. А тут якісь дешманські духи, зажав, щоб я пшикнулась. Все, на, не хочу. Та на, бери, пшикнись. Я лише своїми духами за 50 гривень буду пшикати. Ну як чим, хочеш, диви, чим, вони дуже не вкусні. Не хочу. На жвачку тоді. Це принципіально, тут нічого нема. Правильно, нема. Я щас вийду. І будеш тут ночувати в машині під під'їздом. Я додому поїду, гостиницю сніму. Ну, ти мені денег даш? Гостиницю знімати. Сик там, блін. Поїхали. Де мій син? Там, де ти його оставив. А куди ми поїдемо? Ну, ти не хочеш знаю, по своєму може місту мене повезти, чи що? Ну, гостиш мене якось вкусну піцу з золотоніськи. Я, конечно, не знаю, где они, но вкусные, наверное, там... Я не хочу, я дуже наївся, кстати, я в столовке бою. Молодец ты! Ну, давай поседем. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Не, в натуре, куди поїдем, я не знаю, куди. Чи, ну, поїхали на делікат, поп'єш кофе, я поп'ю кока-коли. Ну, мені ж уже можна, я не кормлю груді, вообще-то. А молоко есть? Нет. Вообще ж, уже? У мене даже уже не пачкается. Да, малі, ничего. Блин, сиськи стали. Були такі відра, бідони. Я вже не пойму, ти 5 минут тільки тут, а вже успів мене 10 разів оскорбити, бля. Ну я наоборот сказав комплімент. І без різниці. Що маленькі і красиві, а не оті, блін, такі. Да я не люблю дуже здорові груди просто. Що, в натурі взагалі немає вже молока? Ти стежуєш його взагалі? Ні, нема. Ну ти стежуєш? Ні, так нема. Що стежувати мені? А ти розминала, м'яла їх там? Ну так, Женя, они, их не надо разминать, они мягкие. Да? Да. Ё-моё. Разминают, когда они твердеют. Це пипе, прикинь, как пропало. У меня они не твердеют. У меня они только первый день, когда я приехала в Золотоношу, твердые были, что мне приехали. Я проснулась, блин, думала, блин, что у меня, блин, каменюка, блин, вместо сись. А потом уже нормально. Ну что тоді, поехали ты на твой деликат? Ну поїхали вже хоч куди-небудь. Такий взагалі не романтичний. Ні, щоб сказати, Ніка, блін, оставила малого, давай десь поїдемо, блін, не знаю. Давай десь свожу тебе десь на море, блін, десь там к океану, там. Хочеш коктейль, там, сидіть на пляжі, там, голубая лагуна. Ну щось ти можеш мені предложити в полі? Секс? Ні. Сексом не можна займатися, кстати, зараз. Ти знаєш, що від 6 до 8 неділь. До 8. Ну якраз на твоє день народження закінчиться 2 місяці. Прикинь, нельзя займатися взагалі. Я просто все читав, поки в тебе виділення от ці не пройдуть. Твої лохи, якось вони там називають. А ти вже читав, так? Я все перечитав. Mm-hmm. Можна чи займатися сексом? Що, так нельзя. Сексом хочеться займатися? Хочеться, так. Да. Але нельзя, Ніка. Mm-hmm. Прикинь, тим більше ти підшита, тобі там... Коротше, поки шийка матки не закриється. А закриється вона тільки тоді, коли, блін, пройде в тебе ці всі виділення. А проходять вони до 6 неділь. Ну, а в тебе так, пройшло тільки 3 неділі. Так, у кожного по-своєму. Не має значення, нельзя. Інфекція буде. Занесеш інфекцію в матку і хана буде, блін. Нельзя. Ну, все, я вже так. Все перечитав, передивився цих сексологів, психологів, коротше. До врача, до гінеколога. Гінеколог в тебе дивиться, перевіряє тебе, садить тебе на крісло і дивиться, можна займатися сексом чи не можна займатися сексом. От тобі і вся історія. В общем, секса не буде. Та піпець, хочеться, і ти представляєш. Ребята, що ви скажете, пишіть, хто повзрослеє, дітей з екрану уберіть, тим, кому до 13 років, будь ласка, щоб вони не чули це, бо... А хоча, повинні всі знати, тут нічого такого поганого нема. Ну просто реально воно, да, ми вже скільки не займаємося
любов'ю, можна так сказати. Але ж після родів, ну, нельзя. Я не знаю, хто... А у кого кесарево, то ще більше, там 2,5-3 місяці нельзя займатися, прикинь? Угу. Тобі по-любому нельзя, ну, 100%, 100%. А тобі? Мені теж з тобою, ну як, блін? Ну, хто знає, ситуації різні. Ну, як ситуації різні? Ну, нельзя. Тобі так точно, ну, ми не повинні якісь там... Ці, блін, всі любовні утехи. Є різні другі, можна по-другому якось займатися, але не входить, поняла? Ну, типа, коротше, без цього й без цієї теми. Ладно, ходити не будемо з тобою. Ні, воно хочеться, але нельзя. Я тобі відповідаю, я все перечитав, там реально просто рекомендують. Просто ти зараз склонна до інфекції, понімаєш? Поки не пройде оцей період, бляна. Mm-hmm. Поки оце кровотечення, всі останні оці цукровиці, бляна, не вийдуть. У тебе ж ця вся плацента, все, ну, все, що то було, воно должно в себе встановитися. Матка прийме там свою форму. Блін. Я, коротше, начитався конкретно. Mm-hmm. За цю тему. Ні, ну просто щоб понімати, просто знаєш, ну, бо не дай Бог. І після родів вже ти ж розумієш, що може усилитися відчуття, коротше, від сексу, прикинь. А може наоборот погіршиться. Прикинь. Так що сказали, займатися дуже, коли перший раз будемо через 2 місяці, будемо дуже медленно, спокійно. Обов'язково треба купувати смазку, обов'язково, щоб вона була, бо в тебе ще після родів у жінки може не вироблятися повністю ця смазка. Ну, який ти опитний. Я дуже, да, я дуже нормально. Може, я такого не знаю. Це треба знати. Лубриканти купляють на водній основі. До цього дуже треба підхід дуже серйозно. Да, розкажи мені. Ні, ну це правильно. Так, це правильно, що я читаю, це дуже правильно. І хочу вас посвятити, ті, хто не знав. Я просто цього не знав. Ліг, думаю, ладно, буду зараз займатися цим, прям перечитувати всю інформацію. А коли це у тебе таке, прям, що ти читав? Ну, вчора. Вчора, да. Ні, я просто все перечитував. А ти ж так соскучився за мною? Я дуже довго читав. Ні, ну Ніка, надо. Ну, надо було, надо було. Я думаю, яке ж відношення після родів? Можна займатися сексом чи нельзя? Ні, ніхера. Там взагалі пише до полугода. Ну це типа, бля, ну. Та ні, це не гумана, блін. Да. Полугода це вже бред. Всі кажуть, навіть сексологи кажуть, гінекологи. Да, що це за машина Audi поїхала? Яка Audi? Ну, це не Audi. Це Audi була. Audi була? Да, да. А, то можна. Та ти ну, що? Ну, то ти зараз пересядеш, просиш мене, то пересядеш в Audi? Ви можете мене остановити, я вийду. А, та тачка круче, да? А, я ж забув, ти ж там, де машини класні, там да. І Ніка. І що, навіть дитина тебе не поміняла, що вона? Все одно ти, блін, у... Ну, у мене головне в житті – це машина. Тебе ж люди говорили вже. Блін. Ти що, не понял? Тебе ж чоловік сказав, що у мене головне в житті – це машина. Ну, що ти не розумієш? Ой, блін, коли ж у мене в житті буде вже машина класна, що, блін, щоб я тебе вже устроїв, щоб ти вже хоч би мене не кинула, не бросила, а 100% я знав, що ти будеш зі мною. Коли це все буде? Ну, я в будь-який момент можу тебе бросити, я не можу тебе обіцяти. Та ладно, ти зачем ти так кажеш? Ти хочеш, щоб мене серце схватило? Ну, що? Вона ж дитина, як ти мене бросиш? Ну, таков путь. Боже мой, таков путь. Боже мой, о боже мой. Боже, що з тобою? Я думала, що ти пригласиш мене на свидання. Блін, іде ми тут станемо. Так далі, іди ти собрався. Піпець. Можеш тут от далі виїжджає машина? Що у тебе не вийшло? Отут станемо? Так, да, можна тут. Там же я не стану, він туди заїжджає. Можна і тут стати. Там в основному таксисти. Ну і все. І що? І що ми будемо робити? Ну, я не знаю, блін, що ми будемо робити. Я не хотіла, знаю. Щоб ти мене звозив на піцу. Не хочеш звозити мене на піцу? Все одно, то пішли тут. Ублюдську кока-колу. О, Боже мой. Я хотіла тебе відкрити. А, нічого собі. А, це ж я повлічив руку. Це відео, ти мені. Це я. Це я великий. Big boss, так? Да. Я татуйрований, всі думають, що я в татуйровках, коротше. Какой-то мир. Що ми будемо? Пить щось, блядь?
А ты нічого не хочеш, ні кофе, ні? Ні, я може, я, наверное, кофе поп'ю американо. А ти мене будеш угощати? Наскільки можна? Блин? Так а що, у мене немає реально бабок. У мене є на карточці, на там що? На духи на твої за 10 тисяч гривень в тебе пробник знайшовся. Я купив за 200 гривень пробник, Васі. За 200 гривень. Блін, так би хотілося бухлішка якось, ну мені... Ти що, гониш, блін? Поки що воздержусь. Тобі взагалі не можна. Бери собі кока-колу, а мені кофе. Американо з молоком. Ні, блін, я буду купляти, ну піпець. Привикай вже ти мене вже. Блін, чого я почала стосувати з тобою багато, не приходиться тепер, блін, платити за тебе бабки. Ну, бо... Найшлась бистріше, швидше одна жінка, яка відібрала все. Ти бачиш? Я думаю, не була. Опа, які пірожені, диви, які вкусні. У вас класні тут продаються. Усі, усі класні. Цукерка, квітка, перемога. Диви, що мені дали. Сахар і шоколад. Маленький. Ти сильно не влікайся, ти такого дуже багато не захід. Так я все одно вже не кормлю, мені вже можна все, що хочеш. Да? Угу. Знаєш, як це дублює, як беруть сахар, коротше, отак от ламають. Знаєш? Це ж так для цього і придумано, що дулі я тламаю. Серйозно говорю? Я твою конфету забрала. То я в тебе її просто заберу. Ага, блін, у вас тут двіжушка є якась маленька, да, я дивлюсь? Ну, це ж делікатно. У вас тут всі, коротше, збираються? Це наш популярний бомж, який все у нас тут тримає. Да? Так? Ну, у нас самий популярний чувак – це Франц Смілянський, його всі знають. Прикинь. Що таке кричить? Ну, це що він так діляє? Да, він кричить, як будто за ВДВ, знаєш? Так він так завжди, да, кричить. Ну, дорогу давай переходить, там лекі. Ого, там парк, да, якийсь? А, вот, давайте. Пошли. Це як у вас... Ого! Це золота ноша. Це піпець. Ой. Не, я не хочу. Я не хочу. А, це типа такої типа площадки у вас, да? Да. А за там, де я тебе говорила, це на стадіоні. Що себе. Постоянно все купили. Тут, да? Угу. Ну, така маленька у вас, звісно, площадка, я не знаю. Я думав, набагато більше, да. Ну, хоча вон є стадіон зелений. В принципі, прикольно. Там футбол грають. Угу. Блін, а я вже давно тут не була. Волейбол. Угу. Ні, ну так, непогано. Там футбол займається. Ого, собак скільки, блін, це піпець. Пам'ятаєш свою історію трьохлітню? Та піпець, блін, да, мене так теж собака погнала. Надо, щоб ти коли-то... А ну, розкажи свою історію, так. Саме яре виспоминання з дитинства. Твоє саме яре виспоминання з дитинства. Друзі, коротше, блін, а це мені було 3 роки. Ух ти, як тут, блін. Да, 3 роки. Вичистили. Я вам просто відповідаю за свої слова, я вам клянусь, було 3 роки. Бабушка моя робила в садіки. І ми останні, які виходили з садика, і вона каже: Женя, постій, каже, тут біля ворот, я, каже, забула ключ. Каже, підожди мене. Представляєте, в 3 роки жду її. Вона йде забирати ключ, і ззаді йде собака, коротше, на мене біжить. Біжить, біжить і біжить. Я побоявся, коротше, я цих от ворот, коротше, свалив і втік. Я бачу. Я тупо втік, коротше, от ворот, блін, оцей собака, отак от, блін. Отак от, Ніка, отут були ворота. Я отак розворачуюсь, бабушки нема, вона пішла по ключ. Я дивлюсь, ззаді собака. А це бабушка Света? Ні, це бабушка Клава, Клавдія. А бабушка Света була хазяйка магазину, так? Да? Да, вона була директор малятка магазину. І, коротше, я, блін, я такий, коротше, виходжу, поняла, типа, і йду. Бігу, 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 бігу. Розворачуюся, там собака. Я такий, коротше. Одна? Да, одна. Ісу. Я переляканий, я плачу. А йти дуже далеко. Просто дуже далеко. І, коротше, ти прикинь. Я такий, типа, бачиш, залізна дорога. Поїзд їде. Я думаю, як мені перейти цю дорогу? І я такий, коротше, дивлюсь, парочка йде. І я прикинь, в 3 роки додумався, що треба стати за ними, ніби я їхня дитина. І я отак от прийшов, мене вже в розиск подали. По всьому місту мене вже шукали, що пропала дитина. І я прийшов сам, 5 кілометрів. Я сам прийшов до бабулі, до бабушки, в магазин, в малятку. Я кажу, бабушка, я прийшов. Вона, блін, Женя, где бабушка? Ти що? Типа, я сам. Говорю, ти як ти сам? То мене, коротше, від батька ховали, щоб він мене не побив. Молодіж. Ой, давно не молоді. Ну, дякую. Дякую. Ти за себе кажи. Бачиш, кажу, ну, приємно.
Мимо наш побачив. А. То він за мною тебе не побачив. Ти, ти прикинь, короче, це. Я в 3 роки втік з садика. В 3 роки. І це єдине, що я запам'ятав. У мене пам'ять, я запам'ятав, що було в 3 роки. Більше я нічого не пам'ятаю. Ще раз пам'ятаю, як мене чи в 4 роки мене побив батько. Все. Більше нічого не пам'ятаю. За що вам тебе побив? А? Та не знаю, що це там не з'їв чи що. Mm-hmm. А це у вас така, да? Ну нормально, тут теж така прикольна. А куди ти? Група ходимо в газет, в цинтери. На великах. А, вот тут на великах, да, типа ездить? Прикольно. Написано, увага, ведеться відеоспостереження. Ну да, я ж в камерах хожу. Тут постоянно переладят ночью, вечером, когда закрывается. Оно ж закрывается. А, диви, клас. Ну, у нас тоже така в парке есть така штука, тільки без забора. Да, у нас просто в Золотоноше, блин, ворует. Ипотека, что они все попереламывают. Здесь нельзя для народа что-то делать. Блин, класс. Все ломают постоянно. Они на скейтах вот этих, блин, валят нормально. Ой, я замерзла. Мне тоже, кстати, холодно. Согрей меня. Хорошо, что я отзываю. А как ты? Давай я тебя согрею. Иди, я тебя буду греть. Чем тебя согреть? Поговорим об этом позже, на камеру. Та да. Блин, ты знаешь, что трутся, пингвины греются, когда трутся друг от друга. Пингвины? Да. Вау, ого. Ого. Слухай, а ну давай подивимся, что они тут, как они. Прикинь, как? Вообще интересно. Мне так нравится. Ну, вино со судой, блин, сразу. Да, так, ты не видел, херяч. Он так, блин, этот перевернул. Они нормально фигарят. Что той, что той. Сейчас, может, он настроит? Вот себе нашего малого, чтоб, короче... Чтоб... Наши будет смотреть, где говорит. Смотри, сейчас буду ехать. Ой, ву! Там, красавчик! Красава, блин. Ну, вот это молодец. Там, блин, как она не боится? Я вообще не понимаю. Ты представляешь? Давай. Фух! Красавчик! Ого. Прикинь? Блин, Женя, в нашем детстве такого не было. Не, в нашем не было. Ух ты, у вас баскетбольная площадка дуже классно, мне нравится. Да, здесь фотосессии классно делать. Дивись, Золотоноше, Золотоноше. Дальше огороды, дивлюсь, да, какие-то вообще? Да, дальше уже там все. Ну, площадку нормально, они хорошо сделали, мне тоже нравится. Да, здесь фотки интереснее. Можно мячик брать. У меня, кстати, мячик дома лежит. Ага, купил его один раз, что-то там с Виталиком вышел. А уже куда мы с кунами? Я типа долго не могу. Что ты нацепилась? Это подарок. Обратно, чтобы сыпало туда? Андрей, это ж ну, боксерская перчатка. Ну так тебя сыпят. Ну подивимся, может сейчас не буду высыпать. Ты знаешь, а ты все постоянно на что-то надеешься. Вот тебе да, вот, да. Ты 10 раз сыпала уже, да, а ты да, на 11. Да, да. Чи у меня аллергия от серебра, я не знаю. Але... Ну то может у меня, когда я там на квартире той же... Вкусный кофе? Очень. Дышь. Ты за меня вообще не скучала. Я дуже заскучился за тобой, ты шо? Блин, я хочу на котеле покататься, но меня забрать мамочки, наверное. Да, конечно, так нельзя. Друзья, у Ніки день народження, и у мене день народження в один місяць, в вересні, ну в сентябрі місяця, у неї 23 сентября, а у меня 29-го, у нас разница в 6 дней. У нас в один и тот же месяц с разницей 6 дней день рождения. Я не знаю, что это будет. Как мы вообще будем праздновать? Кому-то придется. Кому-то придется чехлить денежку. Кому? Чик-чирик. Чик-чирик, я в домике.